Вітаю всіх, хто любить малювати, і зараз я хочу вам пояснити, як малювати в архітектурному пейзажі значить, людей, фігури людей, якого розміру, як це визначити, тому що дуже часто учні порушують, скажімо так, пропорції, ось і масштаб. Я вам покажу метод, як знов-таки за допомогою перспективи ви можете, ну, скажімо так, адекватно знаходити розміри людей у своїх пейзажах. Ну, наприклад, які бувають такі ситуації, що порушується масштаб, і те, що ви хотіли передати, насправді у вас не виходить. От, наприклад, ви малюєте якийсь будинок, да? І показуєте, що він, ну, якийсь, ну, такий високий там. Ну, я зараз умовно так малюю якийсь будинок високий там. Там 4 поверха у нього, да? От, наприклад. А і малюєте отаку людину на одному рівні з цим будинком. Виходить, що, ну, якби поверх такого ж зросту, як і людина, це виходить або людина у нас височенна, тобто там, ну, десь 1.3 метра. Значить, зростом, або цей будинок він якийсь карликовий і маленький, і одразу у вас з порушенням у цих пропорцій у вас порушується і масштаб вашої роботи, вашої картини. Так само, ну, може бути інших ситуацій, де ви, наприклад, неправильно визначили фігуру людини. От давайте зараз отака ситуація, такий фрагмент. Тут у нас лінія горизонту, тут у нас іде, наприклад, якийсь будиночок. Ось таким чином у нас іде будиночок, все чітко по лінії, ну, тобто горизонту, перспектива у нас іде. Ну, да? І, наприклад, тут у мене цей будинок має, ну, хай буде у мене цих поверхів, скільки тут у мене буде, їх 3, да, виходить поверха. Ось, наприклад, у мене буде їх 3. Зараз так умовно я їх намалюю. От так і ось так. Так, ось у мене їх 3 поверхи. І, наприклад, ну, ми з вами ж думаємо, що у нас десь на цьому рівні буде людина, і ми думаємо, значить, коли ми малюємо людину, що у нас людина, ну, буде десь, ну, рівень людини, його зросту, десь буде підвіконня першого поверху дуже часто десь на рівні пояса людини. Да? Тобто у нас не може бути людина головою доходити до рівня, да, вікна на першому поверсі. Тобто це адекватний розмір людини, ми це з вами визначаємо, ну, нашими, значить, спостереженнями, да, що це більш-менш ось адекватний розмір. І тепер, наприклад, коли ми цей розмір знайшли, я можу зараз, наприклад, мені необхідно намалювати людину, ну, десь тут мені, тут потрібно мені намалювати ось десь на цьому рівні людину. Ось. Отут вище трошки. Отут. Якого він у мене буде зросту? Бо я зараз можу його намалювати таким, от, да, от, наприклад. І це може не зовсім, ну, якби відповідати дійсності. Як мені це перевірити? От я знаходжу, де у мене будуть ноги людини. Да? І, наприклад, точка, я шукаю на лінії горизонту точку сходження. Да? І через голову нашої цієї людини веду от таким чином, бачите, через ноги і голову я веду до лінії горизонту точки сходження. І ось, тобто лінії сходження, да? Перспективного скорочення. І ось у мене я визначаю, це у мене буде розмір людини, яка у мене буде ось тут, на цьому плані, да? Ось у мене людина. Вона буде у мене такого розміру, ось бачите. Це якщо у нас лінія горизонту йде саме тут. Бо якщо б була б вона у нас вище, то була б у нас, можливо, інша історія. Але нам, бачите, для розв'язання цієї, ну, задачки нам необхідно, по-перше, завжди відносно до об'єкта знайти
адекватний розмір. От, наприклад, би тут іще б у нас поруч з будинком був би, ну, якийсь іще отут ось фонарний стовп, да? Отакий стовп, да? Був би такий фонарик у нас тут був. Ми також можемо відносно до нашого цього фонарика, ми можемо, ну я рідко бачу, що фонарики у нас будуть такі самі, як, наприклад, людина, зріст людини. Да? Фонарик, ми знаємо, що десь метра, ну там буває 4 метри, да, десь висота. От ми думаємо, ага, тобто ця людина у нас десь, ну хай буде 1.70 м, да, там отак. І що 1.70 м, ти ще трошки. Тобто, ну, десь так воно і буде. Тобто, ми з вами відносно до якогось об'єкта ми знаходимо, значить, адекватний розмір людини, а потім, коли у нас вже є з вами конкретний розмір людини адекватний, ми вже за допомогою лінії, значить, горизонта і перспективного методу, ми можемо з вами зараз визначати людей у будь-якому місці цього пейзажу. От, наприклад, от зараз дивіться. Раз. Два. І, наприклад, отут у мене людина якась іде. Бачите? О, отакого буде десь розміру у мене людина на цьому етапі. Ось, бачите? І я можу не, ну, зараз уже з голови, там, фантазії, чи якось, знаєте, там, на око, так, да, так приблизно, я вже цим не користуюся. Я вже користуюся, можна сказати, математикою. Тобто, знаходжу ці розміри не наобум. Ось, розуміли, як це працює? І так само, наприклад, люди там, де ну, десь там далеко йдуть, да? От, наприклад, от у нас отак може бути, да? От, от там людина йде, вона буде вже отакого десь буде розміру. Отам, бачите, вже далі вона буде такого розміру. Ну, я думаю, що ви мене зрозуміли це відео. Використовуйте це, бо дуже часто буває, намалюють пейзаж і, ну, там от, міський, чи не просто там десь якесь дерево, якась лавочка, і ну, на цій лавочці ти бачиш, що людина відносно до цієї лавочки ну, просто велетень. Або навпаки, буває, що знаєте, така гігантська лавочка, як човен. Да? Тому якось так. На все добре, до побачення. Малюйте.